дощ на вулиці і сніжно, але ми холоду не боїмося. Тож продовжуємо розбиратися у значенні слів. Що ж таке флагман? Щось з політикою зв'язано? Можливо. А що це саме? Не знаю, мені мозки змерзли. Не знаю. Ну що перше спадає вам на думку? Ну, це, не знаю, якесь рішення там, в Верховній Раді, там, флагман, или... що-то таке. Ну, є флагман флота, є флагман контора, є флагман людей розводила. Зв'язане з телефонами щось? Можливо, що це саме? Самий новіший, самий крутий телефон, да, можливо? Не знаю. Диво, що ще це може бути? Взагалі, в морському ділі щось є таке з флагманом зв'язане. У воєнних, може, звання якесь, не знаю. Чи. А що саме це за звання? Не знаю, от крутиться в голові, що-то не знаю, як сформулювати, чесно говоря. Ну, от флагман. Ну, не знаю, є сухопутні війська, є морські. Там є генерали, а в морських, мабуть, як-то по-другому це називається. Ну, як там прапорщик, а тут мічман, там генерал, а тут, мабуть, як-то по-другому називається, але в морському флоті. Мабуть, щось таке з морем зв'язане, флагман. Що вам перше спадає на думку? Кафе. У нас є флагман. Що це ще може бути? Саме слово, значення слова. З кораблями, по-моєму, зв'язано. Ну, ви близькі, а що це саме? Не пам'ятаю, не знаю. На прапор якийсь чи ні? Можливо, який це прапор? Флагман. Ну так що крутиться в голові, ну так, щоб конкретно так. Нічого не можу сказати. Ну, який цей прапор, якщо це прапор? Ну, мабуть, нашого міста, Ніколаєва, я так думаю, якщо з кораблями зв'язано, ні? Воєнний. Як ви думаєте, що таке флагман? О, ні. Ні, це флагман. Це якийсь будівельний матеріал, мені кажеться. Який саме? Какой-нибудь, может, кирпичик, не знаю, камушек. Цемент, в конце концов. Нет? Можливо. А як часто його використовують і саме де? Будівництво маєте на увазі чи де? Да? Ну, если... ну, оздоблюють чи будують. Наверное, когда строят его, это как основной материал для строительства. Наверное, ну, новинка какая-то, что-то провідне, как это на русском сказать. Ну, флагман в телефоне, например. Это лучшее в сегменте в своем. Флагман? Это топовое какое-то там изделие какого-то бренда. Яке саме? Яке саме, в смысле? Что это, да? Что это за... Ну, Apple, допустим, iPhone 10. Это флагман. Наверное, щось пов'язане з снігом. А що це саме? Дівчинка не знає, звиніть. Ну давайте пофантазуємо, от флагман, з чим у вас це слово асоціюється? Ну, мабуть, з снігом, з погодою, можливо, і змінення погоди, погодні умови, можливо. Флагман – командувач флотом або командир з'єднання кораблів, якому присвоєно посадовий прапор. Флагман – скорочена назва флагманського корабля. Флагман означає перший, головний, провідний, наприклад, флагман промисловості.